1 листопада цього року зросла вартість оформлення кількох видів документів, зокрема закордонного паспорта і паспорта громадянина України. Ціни змінилися таким чином. Терміновий паспорт громадянина України коштує 820 гривень, стара ціна оформлення – 498 гривень. Нетерміновий документ цього зразка з 1 листопада складає 450 гривень, було 372 гривні. За оформлення термінового закордонного паспорта заплатити 1496 гривень проти попередньої ціни 1085 гривень. Вартість нетермінового документу складає 856 гривень, було 733 гривні. Хотілося б звернути увагу на той факт, що нема категорії громадян, які б звільнялися від оплати послуг при оформленні паспортів. Тому що багато звертається громадян, там інваліди, учасники бойових дій і таке інше. Немає нікого з громадян, всі сплачують адміністративну послугу. Також нема різниці при оплаті адміністративної послуги по оформленню закордонного паспорта, чи то дитині, чи дорослому. Вартість та ж сама. Єдине, де не оплачується адміністративна послуга, так як це було і раніше, це при оформленні паспорта громадянина України вперше дитині по досягненню 14 років. Ця послуга надається безкоштовно. Багато людей звертаються, ті, які зробили оплату до 1 листопада. Ці кошти не втрачаються, вони зараховуються в рахунок оплати адміністративного збору, тільки робиться доплата. Доплата проводиться, різниця між сумами. Як відзначають фахівці Коростенського відділу Державної міграційної служби, наплив людей зменшився у зв'язку з відновленням роботи інших міграційних підрозділів. Однак кількість бажаючих оформити закордонні паспорти залишається значною. Варто відзначити, що електронна черга досі не працює. З червня місяця було райони, це Малинський, Лугинський, Олевський, Народишський, Овруцький. Десь півтора місяці назад відновив роботу Малинський підрозділ. Тому можна сказати, що зменшилась кількість людей, які звертаються за наданням адмінпослуг. Однак теж багато залишається кількість людей, тому що ще до нас Лугинський, Олевський, Овруцький і Народишський райони, раніше були, зараз це всі входять в громаду Коростенського, звертаються до нас, відповідно, і людей більше. Але якщо взяти порівнянні із влітку, скільки було людей, то наплив зменшився. Коростенський відділ Державної міграційної служби працює у будні з 8 до 17 години, у суботу з 8 до 15:45. Вихідні дні – неділя та понеділок. За додатковою інформацією ви можете звернутися за номером телефону 502-15.